Якщо вас також турбує недостатня частота у вашому під'їзді, пишіть нам свої адреси у коментарях. А чи знаєте ви, яка температура у здорової людини? Скоріше за все, ви скажете 36,6. І не помилитеся. А чи знали ви, що це не єдина правильна відповідь? Більше того, є чимало факторів, які впливають на вашу температуру. Які це саме? Дивимося. А чи часто ви у час коронавірусної пандемії вимірюєте свою температуру для контролю? І яку позначку мали востаннє? Пам'ятаєте? Буває, що показник зовсім не 36,6, але це не означає, що ви хворі. Температура людського тіла – це не конкретна цифра, а цілий діапазон – від 36,2 до 37,5 градусів. А деякі науковці кажуть, що здорова температура тіла може бути у ще ширшому діапазоні, починаючи від 35 до 37,7. І так добре відомий нам 36,6 – це не єдина цифра, а така собі золота середина. Першим фактором, який може вплинути на температуру, спричинити похибку у вимірюванні, це забути ось так обнулити термометр. А ще велику роль відіграє місце вимірювання. У приміщенні повинна бути температура в межах від 18 до 25 градусів тепла. Якщо ж прохолодніше, то перш ніж помістити термометр під пахву, його потрібно 30-40 секунд потримати в руках, зігріваючи долонями, і лише після цього вимірювати. Не варто міряти температуру одразу після того, як ви прийшли з вулиці. Займалися спортом, приймали гарячу ванну чи душ, добре попоїли чи випили горнятку теплого чаю або кави. Тоді показник вимірювача одразу ж дасть температуру на кілька градусів вищу від вашої. А ще помилку при вимірюванні зробите, якщо вдягнетеся занадто тепло і банально перегрієтеся. Тоді медики радять перевдягнутися, охолонути та повторити вимірювання. І обов'язково будьте спокійними, адже стрес також впливає на ваш показник. Наш з вами градус залежить також від часу доби. Недарма лікарі радять міряти температуру двічі – зранку та по обіді. Адже ближче до вечора вона підвищується, а вночі стає нижчою, ніж впродовж дня. А ще на температуру тіла впливає вік. До прикладу, для немовляти до року цілком нормальною буде температура 37,5, що для дорослої людини є дзвіночком панікувати. Відрізняється показник навіть залежно від статі. Науковці довели, що жінки на півградуса можуть бути гарячішими від чоловіків, хоча й втрачають тепло значно швидше, ніж сильна половина, тому і мерзнуть частіше. Роль відіграє навіть місце, до якого ви приклали термометр. Під пахвами для здорової людини верхня допустима межа 37,2. Чоло здатне показувати до 37,4. У роті може бути температура трішки вища, а вуха нагріють аж на 37,7. Проте варто пам'ятати, температура – це геть не обов'язковий симптом COVID-19, а лише один з. Тому навіть коли вимірювач показує температуру у нормі, а ви маєте проблеми з горлом чи задишку, не зволікайте та звертайтесь до лікаря.